Декомунізація у Дніпропетровську триває і, мабуть, закінчується. Бюст Сергія Кірова не заслужив на ленінський пафос і розмах Петровського. Його прибрали без галасу та шуму силами комунальників. Проспект, що раніше носив ім'я радянського діяча, нещодавно отримав нову назву – Олександра Поля. Думки мешканців про символ червоної епохи в репортажі Юлії Трофімової. Бюст Кірова, на відміну від багатьох радянських пам'яток у місті, знесли не активісти, а комунальники. Цивілізовано та у рамках закону. Кілька розбитих цеглин – усе, що лишилося від бюсту одного із символів ленінської епохи. На місці демонтажу ми знайшли квіти. Очевидно, що так, деякі із мешканців висловили своє ставлення щодо зносу. А от чимало перехожих змін на проспекті не помітили зовсім. Думки більш уважних мешканців цього приводу розділилися. Плохо, він хороший дядько. Его не надо было убирать. Обновление, как это сказать, поколения, то есть со своими уже новыми, ну, принципами и так далее. Ну, короче, я, ну, считаю, что это правильно. Мы его любили. Обидно, что все это делается так. Я думаю, если цивилизованно, то справедливо. Это правильно, что не приехали сюда никакими грузовиками, никакими там митингами и шествиями. Проспект Кірова переименовали уже в Олександра Поля. Лучше бы поставили здесь памятник Олександру Полю. Остання думка багатьом здається доволі слушною. Пам'ятник Полю, що зараз знаходиться біля міськради, доречно встановити на проспекті, що відтепер носить його ім'я. Залишається чекати, яке рішення приймуть відповідальні особи. Юлія Трофімова, Тарас Іванов, новини 9 каналу.